Урочисті заходи у Хусті розпочали з ранкового підняття державного прапору України. На площі біля краєзнавчого музею зібралося чимало містян. На заході підняли державний стяг, виконали українські пісні. Продовжили святкування у Закарпатському обласному театрі драми та комедії. Вже стало традицією ранком біля музею, це вже традиція нашої територіальної громади міської, підняття прапору державного, з чим я вітаю наших земляків з державним прапором, з символом нашої держави. І це відбулося ранком в 9-й годині. І зараз у нас урочистості у театрі нашому відбуваються до Дня Незалежності. Звичайно, що теж хотілося б привітати всіх земляків з Днем Незалежності, особливо молоде покоління, якому 30 років, яке вже стало дорослим за час незалежності, і від себе особисто, від міського голови, від депутатського корпусу я би хотів всіх привітати ще раз святом Дня Незалежності з Днем Прапора України. На сцені лунали пісні та вірші у виконанні місцевих колективів та талантів. Також на заході були грамотами та відзнаками нагороджені люди, які зробили вклад у розвиток Закарпаття за роки незалежності України. Нагороджується Чепелюк Олеся Дмитрівна. Від організованих урочистостей присутні у захваті. Під час виступів вони потужно підтримували оплесками тих, хто виступав на сцені. Я лікар-травматолог, який пропрацював в районній лікарні 40 років, із 70-го року. І ми радувалися, що здобули нарешті незалежну, вільну, соборну Україну, одну із самих багатших республік бувшого Радянського Союзу, який той час розпався. І ми надіялися, що Україна стане іще багатшою. Вільна, улюблена, сильна і така молода – цими словами українці описують нашу державу.